«Письменник за прилавком». В Ужгороді стартувала щорічна акція до свята Миколая. У книгарні у центрі міста за прилавок стають відомі письменники. Вони продають свої книжки за собівартістю, спілкуються з читачами та роздають автографи. Цього року акція триває до 8 грудня. З читачами зустрінуться 10 відомих письменників. Хто розпочав першим, розкаже наша кореспондентка Мар'яна Мартин. У книгарні Ужгорода черга за прилавком. Нині тут відомий український письменник, лауреат Шевченківської премії Мирослав Дочинець. Пані Ніна, давня шанувальниця творчості автора, прийшла придбати книги на подарунок, а доки стояла в черзі, вирішила купити ще одну для себе. Така рада, що я познайомилася особисто з такою мудрою людиною. От ви відкриваєте на любій сторінці і читаєте, і ви бачите, що там така мудрість, що для психологів це може бути як для заспокоєння, як для розмірковування. Акція «Письменник за прилавком» в Ужгороді проходить щороку напередодні свята Миколая. Відомі автори продають свої книги за цінами видавництва. У неформальній обстановці спілкуються з читачами та роздають автографи. Започаткував акцію більш як 10 років тому туризмознавець Федір Шандор. Нині більш відомий як професор з окопу. Читачеві віддається найдорожче, найсокровенніше. Те, що твоя душа витворює, що твоя душа шукає в цьому світі і потім десь ділиться. Це добра воля, бачите, книгарів, добра воля організаторів Федора Шандора зробити такий унікальний контакт, унікальний якийсь такий обмін енергіями. Хтось книги купує для подарунку, хтось для себе, щоб відволіктися від проблем сьогодення і надихнутися. Зараз воно актуально, все продовжується, тому що нам треба змінити себе, щоб змінити ситуацію, напевно. Треба помудрішити нарешті. Це все для себе. Я вже багато книг маю, напевно, більшість із них, основних класичних, прочитав вже. Мене добре надихають. На прилавку як добре відомі твори автора, так і нові – ескізи на павутині та карби і скарби. Сам письменник каже, що війна вплинула на його творчість, став більше писати і вже не раз відправляв свої книги на фронт. Ті речі, які я передаю в своїх книгах, це якраз стосується цього. Ми є носії душ, а душа – це є дух. І кількість того духу, кількість концентрації духу і дає результат не тільки твоєї долі, а долі народу. Маємо їх реалізувати, піднімати якраз у такі часи. Таким чином ми допомагаємо у цій боротьбі. І тому я працюю, я пишу. Цього року організатори поставили собі за мету зібрати невелику бібліотеку і для наших бійців. Хлопцям дуже треба хоч якусь таку терапію читання. Або в госпіталі давати хлопці, які лікуються тут у нас в різних медзакладах. Чому би не зробити бібліотеку? Акція «Письменник за прилавком» триватиме до 8 грудня. За цей час по буднях із читачами в Ужгороді зустрінеться 10 українських авторів. З вірою в перемогу з Ужгорода. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.